Дмитре, ваша черга. Я не схильний надто драматизувати той факт, що минулого ефіру твоя Оля була у номінації. Одне точно знаю, що дівчата беруть подібні історії занадто близько до серця. Тобі вдалося її якось підбадьорити і налаштувати на сьогоднішню битву? Ти знаєш, що дійсно бувають дуже різні люди. Бувають люди такі бронебойні, яким взагалі море по коліно, і щоб не сталося, вони легко струшують це все. Оля не з таких людей, вона людина дуже витончена, в неї дуже тонка нервова система. І я знаю, наскільки вона різна, і головне, це не просто чарівна жінка з крутим голосом, але вона ще й дуже сильна, тому що вона не боїться змін. І сьогодні ви побачите абсолютно нову Олю Цепкало. Вона вас здивує, я впевнений в цьому. Я дуже хочу, щоб скрізь оці телеекрани, камери, вона все ж таки достучалася до вас, шановні телеглядачі. І ви зрозуміли, що саме такі люди, витончені, складні, вони змінюють світ. Зустрічайте веселу, життєрадісну Олю Цепкало з піснею, яка скаже всім хейтерам «Ней на на ней». Какое странное решение песни. Как будто вы песню эту не почувствовали. Сам номер, сама декорация и песня – это были разные вещи. Олю, идите, будь ласка, готуйтесь, бо вам спевать за життя. Думала, ну, может быть, уйду. Но с другой стороны, я сказала нет, я не хочу уходить. Вітаємо тебе, Олю, ти продовжуєш боротьбу на нашому проєкті. Щось цікаве, ну, щось таке, ну, скандальне. Откуда у тебе шрами на руках? Вени різала. Когда я поняла, что все мои мечты розовые, в которых я жила, я выросла на книжках, где все люди благородные, люди чудесные, помогают друг другу, и дружба это прекрасная вещь, и вообще мир, он идеальный. И ты вдруг понимаешь, что все это полное. Никому не рекомендую. Потому что даже когда самые тяжелые времена у тебя, что бы там ни случилось, есть масса вещей, которые могут тебя сделать счастливым. Просто нужно эти вещи для себя открыть. А давай за то, чтобы мы смогли с тобой насолодиться другим эфиром. Что бы ни сталося. А на месте Оли я бы сейчас спробовал вперше, возможно, в жизни створить новую Олю, просто с нуля. Ти станеш раптом дівчиною, яка хоче веселитись. Це вже буде само по собі сюрприз, шок, сенсація, скандал. Якщо але я буду цікаво... танцювати, це буде шок. Я дуже погано танцюю. Музику. Давай, жги, Оля. Надіюсь, на второму ефірі я зможу просто забити на все. І оторватися, не думати ні о чому, ні там, о міміки, ні о движеннях, куди ручку, куди ножку. Просто піти. Ольга Цепкало. I got on my phone, call the girl, said meet me down a curly pad for her. My house, no shoes, no fancy but I run down the stairs on me. I kept going, ning na na na, ning na na na, ning na na na, ning na na na, na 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 na, ning na na na. When I push you there, I swear I'll be there in Beverly Hills, screaming on the floor, going, ning na na na. Ni-na-na-na Ni-na-na-na Ni-na-na-na
X-Factor! Привіт! Привіт! Ці оплески для тебе ще раз, давайте гучніше! Дякушки! Оля, ти знаєш, коли Дмитро тебе оголошував, він сказав, життєрадісна, весела. Думаю, ну невже вона буде веселою? А ти була веселою сьогодні. Мені здається, що ти посміхалася набагато більше, ніж за усі кастинги. Так, друзі? Сподобалось вам? Це було круто. Ти на мене так дивишся, ніби ти посміхалася завжди. Мені здається, ти така зосереджена, завжди серйозна. А ось сьогодні, принаймні, на цьому виступі, ти була дуже така весела. Так, друзі? Ну, зараз послухаємо наших суддів. Олеже, як здалося вам? Та, Оля, ти знаєш, то кажуть, талант – це як фейерверк. Спочатку він засліплює всім очі, а потім згорає буквально за мить. Для того, щоб цей талант працював надалі, горів, палав і не згорав, потрібно над ним працювати. От мені здається, що ти не боїшся над собою працювати, чесно. Я бачу, що у тебе, ти наскільки зараз так зробила такий жвавий, впевнений крок вперед, забулася про ту Олю, яка була раніше до X-Factor'а, і навіть на X-Factor'і, коли прийшла. І я би сказав би так, віддалася Дмитро. Віддалася чи ні? Отчасти. Отчасти. Ну, добре. Це вже хороший початок. І це видно. І це видно, Оль. Звичайно, ти не була ще на 100% тою Ольгою, яка вже сяє на весь світ, як той, знаєш, алмаз, який вже відпрацьований. І я знаю, що ті грані у тебе ще... Що ти там? Не що? Треба показувати свої грані. Ти далеко від мене стоїш, але я розумію, що ти, на що ти натякаєш. Страси просто. Все було добре, і ти йдеш вперед. Я дуже задоволений. Дякую. Андрію Михайловичу, чи вам вгодили? Ви знаєте, от я думаю, все-таки, нужно... Ну, я за себе, наверное, скажу, от як... судье там, или члену жюри, или как там называется, но нужно все-таки выбирать для каждого исполнителя правильный тон, чтобы, ну, критики, для того, чтобы не испугать, наоборот, помочь. И я вот сейчас сижу, подбираю правильно, чтобы, Оль, вам это сказать, чтобы вы это восприняли как совет, а не как расстройство там, или обиду, или что-то еще. Да? Выбор песни прекрасный. Спели прекрасно. Но игра на гитаре, Оля, я даже не знаю, что сказать. Ну, если вы, ну... Меня попросили сыграть соло, это был первый опыт в моей жизни. Я понимаю, это соло вы сыграли? Да. А вы не чули, Андрей Михайлович? Понимаете, что соло это... Ну... Я смотрю, думаю, это как вот Мадонна на гитаре играет. Знаете, вот я был на ее концерте в Madison Square Garden, а за ней стоит... Человек, который на всякий случай, если она собьется, доиграет. Это было... Люди-то не знают, а я же вижу. Но вы ее перещеголяли. Это для вас очень большой плюс. То есть вы лучше, чем Мадонна, мне показалось. Соло – это все-таки способ самовыражения. Не-не, Олечка, смотрите. Если вам дают предмет... Вот мне вся проблема в этой ситуации касалась только актерской работы. А, ну, ее сегодня, к сожалению, не было вообще... Вы исполняли сегодня радостную песню почему-то в траурной постановке. Как-то все это, ну, не хватало какого-то огня. Тут нужно хулиганить. Песня такая вот зажигательная. Вы такая сдержанная, как-то будто вы стеснялись. Да не можете это соло сыграть, да киньте эту гитару, к чертовой мать. Мы не разрешили. Нельзя? Это моя гитара. А, сори. Дима, вам, Андрей, прости. Михайлович, легко говорить. Киньте, пойдите туда. Это же люди, они же первый Дима, раз вообще Дима, да, делают. Я забираю по поводу гитары свои слова. Так по ведь сегодня знаю, пришел. Кстати, не это, кстати, была не моя идея. Олечка, серьезно. То есть нужно быть
сильной. Нужно, если это песня, вы должны соответствовать в песне образу. Вот это было сегодня, конечно, ну, скажем так, не очень хорошо. Но если вы меня послушаете правильно, вы должны быть, если эта песня веселая, значит, она быть веселой. Это понятно? Да. Оля, ответьте. Я понимаю. Андрій Михайлович, ви тільки Андрій Михайлович, уявіть собі дует. Оля грає на гітарі, поряд стоїть Олег Винник та співає про холодильник. Ну це ж номінація. Була. Це рима була? Так, це рима. Я, для вас. Забирайте безкоштовно. Андрюша, у тебе 4 да. Чотири так, я йду далі. У наступний прямий ефір. За мене не потрібно голосувати, друзі, я і так там буду. Наставнику, заключне слово. Так, Дмитро. Ну, чому, Андрій Михайлович, так. Ну буває ж таке, що на контрасті все робиться, знаєте, весела пісня, серйозна дівчина, і воно теж працює. Буває. Таке, ну, це, буває. Да, буває. Можливо, не сьогодні, але ж теж буває, да. Все ж таки, да. Сьогодні, ну, дійсно, номер був неоднозначним, але давайте все ж таки не забувати про те, що Оля дуже круто заспівала. Да, це правда, я тобі сказав. Вокал був реально на висоті, все звучало супер. Я знаю, що ти хворіла ще вчора, позавчора. І реально, окей, ну якщо не Едіт Піаф, то як мінімум це була дуже крута Оля Цапкало сьогодні, я дуже тобі вдячний. І я в унісон з тобою сьогодні в Бахрумі, і я сподіваюся, що люди, які все ж таки слухають це шоу не тільки через веселі або сумні номери, а через вокал теж, зроблять правильний вибір. Дякую тобі за номер. А можна сказати? Да. Звичайно. У кожної людини є свій левел весілля. Як Полина, я буду на русском. Как Полина, допустим, вы представляете ее веселящуюся вот, вот так вот. Нет, человек веселится вот так. И мы знаем, что она счастлива. Вот у меня тоже так. Я была сейчас только что очень радостна. Вот это зараз Настя так робить, вот так она веселится, да. Через то ее никто не помечает. Вы, смотрите, в следующий раз, когда вы будете выступать, Оля, вы сразу нам это объясните, хорошо? А мы тогда поймем, что вы веселитесь, окей? Да. Спасибо. Непогано. Слушай, ну, как ты сказала слово «левел», одразу помітно, что ты занималась английской с Иваном Мищенко. Шановні наші глядачі, звертаюсь до вас. Якщо ви хочете, щоб Оля Цепкало навчилася грати на гітарі, вам потрібно за неї голосувати. Насилайте своє смс з коротким текстом 03 на номер 7766, або заходьте в телепортал та голосуйте там абсолютно безкоштовно. Пам'ятайте, голосувати можна, коли я відкрию лінії для голосування. Це була Оля Цепкало. Дякую.